Міноборони відбулась зустріч заступника міністра оборони Анатолія Петренка з надзвичайним і повноважним послом Великої Британії в Україні пані Джудіт Гоф. Сторони обговорили подальшу співпрацю в оборонній сфері. Також був представлений новий спеціальний радник з питань оборони від Великої Британії пані Лінду Сміт, яка надаватиме поради щодо реформування оборонного відомства нашої держави. Марія Маркевич, Ігор Трошкін, військове телебачення.